Без канцерогенів, гербіцидів та пестицидів. Так працюють в Україні лише 200 виробників. Серед них 13 на Хмельниччині, 10 у Харчовій Царині. Шепетівський район є, Старокостянтинівський район є, Красилівський район є. У нашій області є перша в Україні птахоферма органічна. Вони виробляють яйця органічні, ну і зараз трохи козине молоко, козині сири вже, овочі, фрукти в них є, горіхи, і вони мріють також курятину. Фахівці рекламують, а пересічні краяни купують переважно продукти так званого індустріального виробництва, бо це доступно та й дешевше. До прикладу, літрова пляшка сертифікованого органічного молока коштує близько 30 гривень, в той час як звичайне магазинне – майже вдвічі, а базарне – у пластиковій півторачці і поготів – майже втричі дешевше. Ніхто не знає, як воно вирощувалося, чим годувалося. Просто складно сказати. Я нічого не можу сказати. Ні в плюс, ні в мінус. Якщо врожайність при використанні хімії, наприклад, озимої пшениці складає в нашому регіоні максимально, це там, скажімо, то, що мені відомо, це 120 центнерів з гектара, то органічна пшениця буде складати врожайність близько 35-40 центнерів з гектара. Тобто фактично в три рази менша врожайність, відповідно, в три рази буде більша вартість, як мінімум, розумієте, повинна бути. Органічні товари мають містити 7 ось таких позначок. Свідчень того, що продукція зроблена за європейськими екостандартами. Прискіпливо оцінюють якість екохарчів представники міжнародних сертифікаційних організацій – від вирощування до збору врожаю. Переробка також сертифікується. Окремо є інспектори, які перевіряють безпосередньо саму технологію переробки продукції, визначають інгредієнти, які дозволені в органічному виробництві, в органічній переробці. І на основі цього складаються відповідна документація щодо можливості отримання сертифікату даним підприємством. До речі, більшість вітчизняних екохарчів іде на експорт. Придбати ж органічні продукти у звичайних крамницях навряд чи вдасться, хіба що у спеціалізованих магазинах та у супермаркетах. Світлана Русіна, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.